Пізно ввечері у Запоріжжі по вулиці із милозвучною назвою Чарівна їхав легковик ВАЗ. Машина дивно маневрувала дорогою. Час від часу мало не вилітала на тротуар. Було зрозуміло, що так довго їхати не вдасться. І справді, в якийсь момент легковик виїхав за межі проїжджої частини прямо у припарковані на узбіччі автомобілі. Як результат, дві стоячі автівки серйозно пошкоджені. Не краще виглядає і ВАЗ, який в них влетів. Водій, який перебував за кермом, теж добряче постраждав. Йому затиснуло ноги, і рятувальники добряче натрудилися, поки його визволяли з полону. Лікарі ж, окрім першої медичної допомоги, уже встигли аналіз крові провести. Результати все пояснюють. 1,42 проміли алкоголю. А це, я вам скажу, не пляшка пива. І не дві. Схоже, водій перед тим, як сісти за кермо, добряче випив. Страшна ДТП трапилася в селищі Коцюбинське під Києвом. В аварії загинуло аж троє людей. Усі вони їхали у цьому Опелі. Поки невідомо, хто порушив правила, однак легковик лоб у лоб зіштовхнувся з автобусом, який їхав назустріч. Як би не було, і водій, і двоє пасажирів легковика загинули на місці. В маршрутці, окрім шофера, було ще восьмеро пасажирів. Вони зазнали незначних травм. Шестеро із них відбулись лише забоями. А от водій маршрутки помітно нервував, курив і не міг оговтатись від шоку. Та це й не дивно, пережити таку пригоду, не побажаючи ворогові. Побачив, що на зустріч несеться машина, і вона вже в мені. Я навіть не спів нічого пам'ятатися. І потім всі загиблі із машини, так? З легкового автомобіля. З легкового автомобіля. Наразі слідчі опитують свідків та встановлюють імена загиблих. Поки що люди, які бачили момент аварії, стають на захист водія маршрутки. Кажуть, він, скоріше за все, не винен, а водій легковика нібито дуже швидко їхав. Висока швидкість могла стати причиною того, що машина вилетіла на зустрічку. Втім, це лише версії. Остаточне рішення скажуть судді. В Україні почастішали дощі, дороги слизькі, тому аварійність на них зросла. А якщо ще й гальма в машині не працюють, як потрібно, то взагалі виїжджати на трасу вкрай небезпечно. Саме через несправність та слизький асфальт виникли проблеми у водія ось цього червоного ДЕУ. Водій каже, їхав не швидко, кілометрів 40-50 на годину. Нібито все було добре, аж доти, доки не довелось гальмувати, аби пропустити Фіат. Кермувальник як не тиснув на педаль, нічого не вдавалося, аж поки не зіштовхнувся з машиною попереду. Я спускався, було червоне, зелене мигаючи, можна було ще їхати. Що взагалі гальма не працювала, можна сказати, що воно просто навіть не зреагувало на мої рухи. Ну що, я вже розумів, що зараз буде. Кермувальник ДЕО не приховує. Вина ДТП на його плечах. Однак додає, що спричинив аварійну ситуацію на дорозі випадково. Гальма тепер доведеться ремонтувати. Власне, як і передню частину автомобіля. Щодо потерпілих, то водії не постраждали. Найбільше дісталося пасажирці із ДЕО. Вона вдарилась головою. Жінку госпіталізували. Так як в Києві дощило, можна було чекати ще схожих ДТП. Наша знімальна група наступну аварію помітила на вулиці Заболотного. Але там, на перший погляд, все виглядало куди серйозніше, адже не впорався із керуванням водій величезної фури. Він вилетів прямо в стовп і перегородив дорогу. Обійшлося незначними подряпинами. Ал додає, що не лише слизька дорога вина у ситуації. Переконував поліцейських, що його підрізав якийсь чорний легковик. Куди він поїхав потім, невідомо. Щоб уникнути зіткнення, водій пояснював, що він максимально пройняв вліво, а в зв'язку з тим, що дорожнє покриття мокре, тому що дощ його занесло, і він збив відбійник та електроопору. Фура практично перегородила рух іншому транспорту. Аби якомога швидше звільнити дорогу від габаритної машини та відремонтувати електроопору, на місце ДТП відправили з 50 комунальників. Вони оцінили, що з такими наслідками роботи вистачить до ранку. Як це не прикро, аварійність на українських дорогах бажає кращого. Тож будьте обережними, дотримуйтесь правил руху, слідкуйте за дорожньою ситуацією. Повірте, це може вберегти і вас, і оточуючих від непоправної біди.